Селям алейкум, сайгаливі тандашлар. Добрий день всім. Я дуже рада, що я можу з вами поділитися ітогами цього неймовірного року. Насправді це був дуже насичений рік для мене особисто. Якщо починати з початку року, я отримала декілька нагород. Співачка року, краща пісня 1944, кращий дует з Дахою Брахою на Юні. І потім почалося дуже багато концертів. Був неймовірна підготовка концерту Палацу спорту, шоу «I Believe in You». Потім ми приймали Євробачення, достатньо успішно. І дуже були хороші такі в нас події, як стосовно, якщо казати тільки про Крим, то дуже багато було таких позитивних звільнень, дуже було таких повернень, радість, надія, мрія на те, що все ж таки ми боремось і ми поборемо. Мені дуже хочеться, щоб ми чули кожного дня, що ми повертаємось. Я не знаю, як це емоційно пояснити, але я це відчуваю, що вони повертаються, що ми повертаємося. Головне не забувати про те, що в нас є наші люди, які живуть поки що в окупованому Криму чи Донбасі. Не можна про них забувати, треба завжди спілкуватись, треба завжди намагатись знайти щось спільне, мені так здається, і допомагати всім, чим можна. Не треба кричати про свою допомогу, треба просто робити її і все. Я хочу привітати всю країну від Криму до Донбасу, до Львова, Карпат, всю нашу велику країну з Новим роком. Хочу побажати, щоб ми всі були дружні, кохали один одного, любили один одного і були щасливими. Ваша Джамала.